Сьогодні у випуску «Час пік» – питання Ужгорода. Депутати міськради пережили дві сесії в один день. На сьогоднішній день немає ні системи, по якій би було розуміння роботи в тих же забудовників, які готові працювати і наші, готові працювати і на розвиток міста. Це питання треба розглядати в комплексі. Ярмарок спеціальностей. Ужну запросив учнів 9-х і 11-х класів. Тут представлені всі факультети, всі спеціальності, за якими учні, якими майбутні наші абітурієнти так можуть здобути вищу освіту. Стежка до ментального здоров'я. В Ужгороді розповіли, як зберегти психологічний стан. Поговоримо зі студентами про техніки самодопомоги, тому що базовий рівень – це є можливість самостійно собі допомогти чи допомогти ближньому у різних стресових ситуаціях. Герою-прикордоннику посмертно вручили державну нагороду. Дениса Рудика, який загинув, захищаючи Україну, президент Володимир Зеленський посмертно нагородив орденом за мужність 3-го ступеня. Нагороду мамі героя-прикордонника вручив заступник начальника Мукачівського прикордонного загону підполковник Роман Павловський. Крім того, було доведено наказ голови Держприкордонслужби щодо зарахування Дениса Рудика до списків особового складу Мукачівського прикордонного загону навічно. Денис Рудик загинув у запеклих боях в травні 22-го року на Луганщині. Йому було 25 років. Вічна шана і слава герою. Після двохтижневої перерви в стінах Ужгородської міської ради зібралися 30 депутатів для продовження засідання чергової 45-ї сесії. На порядку денному 11 питань, серед яких і затвердження вже скандального детального плану територій та містобудівної документації поблизу вулиці Високої. На засідання завітали й мешканці цього мікрорайону. Втім, питання зняли на доопрацювання. Цей мікрорайон. Я ж на цій сесії сказав, що цей проект ми зняли, ми його розглядати не будемо, доки ми з громадою міста проведемо громадські обговорення, слухання, щоб врахувати, в першу чергу, бажання мешканців нашого міста і можливість там цієї будови, там одноповерхової чи там котеджне містечко. Тому навіть вони посиділи, я бачу, що пішли, ми на це питання не розглядали, і я сказав, не будемо розглядати, поки ми не дійдемо консенсусу. У ході засідання депутати підтримали низку питань щодо затвердження містобудівної документації та детальних планів територій, окрім погодження документації в житловому районі Західний та внесення змін до детального плану територій, обмежених вулицями Робочою, Мукачівською та Руською. Це питання треба розглядати в комплексі, тому що детальний план є наслідком містобудів, потім благоустрою, потім подальшому перекопів доріг, підключення до мереж. Немає людини, яка би несла з технічної точки зору об'єднання міста. Тобто це би мав бути архітектор, який вже давно не об'єднує навколо цього, а не знає, яка його місія в цьому питанні абсолютно. І на сьогоднішній день, якщо це не зупинимо і не перерозглянемо, то ми просто це місто погрузимо у хаос. Подивіться, що навіть ця вулиця Баб'яка, якщо забудуються ці всі ділянки, які плануються забудуватися. Тобто, де розв'язки, де транспортниці? Ми всі стоїмо вже сьогодні в транспортних колапсах, а коли це все здасться в експлуатацію? Я абсолютно чесно не проти будівництва, але тут треба підійти. Ми наслідки сьогоднішньої діяльності будемо пожинати через роки. Будемо казати, що хто це зробив, а учасниками цього будемо ми безпосередньо. Також депутати підтримали й проект медичної реформи щодо створення спроможної мережі медичних закладів кластерної лікарні в Ужгороді. Такою мовою нашою технічною є об'єднання медичних закладів в одну лікарню. Це міський пологовий будинок, міська поліклініка, міська клінічна лікарня, яка розташована по вулиці Грибоєдова, лікарня, яка розташована на вулиці Минайській, це колишня залізнодорожня лікарня, і дитяча лікарня. Це один медичний заклад. Це в рамках медичної реформи в нашій країні, для того, щоб оптимізувати штатну чисельність, значить, види надання медичної допомоги, щоб ми могли законтрактувати всі види надання медичних послуг. Ну, це в першу чергу буде і оптимізація, і економія коштів, що не буде, ну, там не буде, наприклад, 5 бухгалтерій, 5 там відділів кадрів там і таке інше. Тому це от абсолютно правильна реформа. Міністерство охорони здоров'я затвердило наші пропозиції щодо об'єднання медичних закладів, і ми таким чином рухаємося. Тому сьогодні ми рішення прийняли, затвердили
мережу наших медичних закладів. Одразу після закриття засідання 45-ї чергової сесії депутати розпочали позачергову 46-ту сесію. На порядку денному 8 пунктів земельних питань, на які 28 вересня на сесії міський голова Богдан Андрієв наклав вето. Мною було заветовано 8 пунктів рішення сесії міської ради по кількох проєктах, де розглядалися саме земельні питання, надання там земельних ділянок, зміна цільового призначення і таке інше. У зв'язку з тим, що там були зауваження профільних наших підрозділів, це відділ землекористування, юридичний відділ, відділ запобігання корупції і також були департаменту міської інфраструктури зауваження. Ми це все узагальнили і я на ці, значить, 8 пунктів з кількох проєктів рішення наклав вето. Вето сьогодні було не подолано, значить, рішення не прийняті. До цих земельних питань надійшли зауваження від департаменту архітектури та міського господарства. Тож, фактично, одноголосно депутати не підтримали скасування вето. Рішення стосувалось вулиць Марії Заньковецької, Івана Анкудінова, Гранітна, Антоніна Дворжога, Загорська. По цим вулицям, відповідно, зауважень даних служб, вони є скасовані. Відтак, до цих земельних питань депутати повернуться тоді, коли зауваження профільних комісій усунуть. Сигарети у вагоні. У пункті пропуску Саловка, що на українсько-угорському кордоні, закарпатські митники спільно з прикордонниками виявили у вантажному потязі, який прямував до Євросоюзу, приховані 4 тисячі пачок сигарет. В одному із напіввагонів з вантажем котуни руди залізної виявили під 40-сантиметровим шаром вантажу ретельно приховані цигарки марки «Комплімент» без марок акцизного збору України. Виявили їх стражі кордону за допомогою щупів та відкопали лопатами. Через відсутність власника прихованих товарів та особи, причетної до їх незаконного переміщення через кордон, інспектори закарпатської митниці склали відповідний акт, а також вилучили сигарети. Потяг, що слідував в Угорщину, відправили за призначенням за кордон. Збували близько 5 кілограмів наркотиків щомісяця. Поліція Закарпаття припинила діяльність угрупування наркоторговців із щомісячним доходом у півмільйона гривень. Співробітники кримінальної поліції та слідчі Мукачівського районного управління поліції викрили масштабну схему збуту наркотиків в області. Організував наркобізнес 34-річний, раніше судимий за аналогічний злочин житель села Станово Мукачівського району. До незаконної діяльності зловмисник залучив ще 3 жителів району – 31-річного та 2 22-річних. Річних чоловіків, роль кожного з яких детально окреслив. За вказівкою фігуранта, ділки підшукували клієнтів, яким у подальшому реалізовували синтетичний наркотик Альфа-ПВП, метамфетамін і канабіс. Останні ділки вирощували самостійно. В результаті негласних заходів поліція задокументувала 8 фактів збуту психотропів та наркотиків на загальну суму майже 70 тисяч гривень. 11 жовтня правоохоронці затримали на гарячому організатора під час збуту 30 грамів метамфетаміну. За цінами чорного ринку вартість продукції становить майже 50 тисяч гривень. Затримали також і інших спільників організатора. Наразі їх помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затриманим загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Протягом року Закарпаття успішно співпрацює з Ощадбанком за різними напрямками. Наш регіон першим підписав відповідний меморандум ще у грудні 2022 року, і зараз ми разом втілюємо корисні для населення ініціативи. Про це повідомив Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської ОВА, під час онлайн-зустрічі керівництва обласних військових адміністрацій з представниками банку та USAID щодо підтримки мікро, малого і середнього бізнесу. Закарпаття має успішні напрацювання, тож Василь Іванчо розповів про програму Energy Help, яку запустили під час енергетичної кризи, аби бізнес міг продовжувати функціонувати. Він зосередив увагу на умовах, фінансуванні та результатах втілення ініціативи. За його словами, протягом року на засіданнях комісії погодили 194 заявки на отримання часткових компенсацій за придбане джерело електроенергії. 192 суб'єкти господарювання вже отримали компенсацію в розмірі близько 24 мільйонів гривень. Торівці затримали громадянина з наркотичними речовинами. Патрулюючи в Мукачеві, поліцейські помітили ввечері підозрілого чоловіка, який різко змінив напрямок руху, побачивши їх службове авто. Під час перевірки громадянин намагався викинути згорток, в якому була речовина зеленого кольору, зовні схожа на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин.
12 порушників кордону зупинили минулої доби на кордонах з ЄС прикордонники Мукачівського загону. 3 жителів Буковини зупинили за 30 метрів від кордону з Угорщиною прикордонники відділу Лужанка. Появу невідомих зафіксували прилади дистанційного спостереження. Усі затримані чоловіки призовного віку. Решта порушників кордону намагалася незаконно потрапити до Румунії. 2 із затриманих – жителі Луганщини та Житомирщини – навіть мали з собою 3 радіостанції, прилад нічного бачення та тепловізор. Правда, все це спорядження не принесло чоловікам успіху. На заваді їм став прикордонний наряд відділення Хижа. 3 чоловіків з Одещини, Тернопільщини та Київщини затримали на контрольному посту наряди відділення Богдан. Ще 4 порушників зупинили прикордонники Тячева. Затриманими виявились 2 закарпатців, 1 житель Тернопільщини та 1 Львівщини. У Мукачівській громаді розпочнуть опалювальний сезон. Таке рішення прийняли під час засідання виконавчого комітету. Воно стосується бюджетних установ на території громади, зокрема закладів освіти, культури і мистецтв, охорони здоров'я та інших об'єктів соціальної інфраструктури. Опалювальний період розпочнеться диференційовано, включатимуть опалення цьогоріч в залежності від погодних умов. Бюджетні установи самостійно вирішуватимуть, коли вмикати опалення. Їх забезпечують альтернативними джерелами енергії. Як основне джерело опалення, в школах встановлені електричні та газові котли. У разі блекаутів для навчальних закладів закупили генератори. За місяць на Закарпатті притягнули до відповідальності 416 пішоходів, які порушили правила дорожнього руху. Кожен пішохід, як повноцінний учасник дорожнього руху, має певні права та обов'язки. Якщо він їх не виконує, то несе адмінвідповідальність. Важливо використовувати світловідбивні елементи для збереження власного життя та здоров'я. Вони відбиватимуть світло фар, тому водії зможуть вчасно побачити вас і зупинити своє авто. Старшокласники в гостях у ЖНУ. Щороку в найбільшому виші Закарпаття проводять ярмарок спеціальностей. Цей рік не виняток. В Ужгородському національному університеті школярі 9-11 класів дізнавалися про особливості різних професій та спеціальностей. Це своєрідний день відкритих дверей, але в іншому форматі, у форматі ярмарку спеціальностей. Тут представлені всі факультети, всі спеціальності, за якими учні, якими майбутні наші абітурієнти так можуть здобути вищу освіту. Ми запросили заклади загальної середньої освіти міста Ужгород Закарпатської області. І як ми бачимо, сьогодні тут понад 1000 учнів завітали до нас. Вони мають можливість безпосередньо познайомитися з кожним факультетом, подивитися кожну спеціальність і, звичайно, дізнатися, ким вони можуть стати після завершення нашого університету тієї чи іншої спеціальності освітньої програми. Особливо пізнавальним ярмарок спеціальностей став для тих учнів, які ще не визначилися з майбутнім фахом. На заході майбутні абітурієнти ознайомилися зі специфікою кожної професії, адже представили тут всі факультети вишу. У нас представлені всі факультети, а також Українсько-Угорський навчально-науковий інститут, навчально-науковий інститут хімії та екології, а також природничо-гуманітарний фаховий коледж. Цікавим для багатьох школярів став напрямок туризму. Викладачі і студенти факультету із захватом розповідали про свій фах і заманювали перевагами школярів, аби вони обирали саме цю спеціальність. Наш факультет пропонує 2 спеціальності, 2 освітні програми – це туризм та готельно-ресторанна справа, 2 рівнів – бакалаврату та магістратури. Особливістю факультету є те, що студенти у нас навчаються, подорожують, працюють, розвиваються і взагалі в подорожах життя прекрасне. Ви маєте величезну-величезну можливість подорожувати по різним країнам світу, тобто ви маєте можливість подорожувати по Європі, країни як Франція, Австрія, там, Болгарія, Туреччина, тобто Австрія. Можете працювати по різним напрямам, тобто можна працювати офіціантом, тобто це як перший досвід на роботі. Але якщо ви хочете взагалі зв'язати життя з цією спеціальністю, так скажемо, ви маєте величезний шанс бути тобто адміністратором готелю чи ресторанного закладу, менеджером, тобто що ви захочете на вибір. Складні та водночас цікаві професії на фізичному факультеті. Зокрема, зараз серед школярів популярністю користуються навчання кібербезпеці. Сьогодні наша задача максимально представити наш факультет, розказати, що це у нас не тільки складна наука, а також і дуже цікаві спеціальності, такі як кібербезпека, електронні комунікації, радіотехніка, мікронанотехніка, біомедична інженерія, ну і, звісно, фізика, астрономія, середня
освіта, фізика, прикладна фізика. Це все надзвичайно важливо. Ми намагаємося пояснити їм, наскільки це дуже важливі спеціальності, наскільки це цікаві спеціальності, і максимально залучити наших абітурієнтів до того, щоб вони приходили до нас, цікавилися і так далі. Не менше зацікавлених майбутніх абітурієнтів біля факультету історичних наук. Тут учням розповідали про актуальні наразі спеціальності – міжнародні відносини, менеджмент та маркетинг. Ми живемо в переломний момент, і ми бачимо, що дуже важливо знати історію, дуже важливо знати тенденції, які відбуваються в міжнародних відносинах. Важливо орієнтуватися в економічних процесах, зокрема, в контексті інтеграції до ЄС нам треба розуміти по-новому, як організовувати процеси маркетингу, менеджменту і, зокрема, як виходити на інші нові ринки, як взаємодіяти з стейкхолдерами. Тому це безумовно, що кожна з цих спеціальностей дуже затребувані на сьогодні. Ярмарок спеціальностей вужно стане у пригоді кожному абітурієнту, адже більшість учнів здобуватиме вищу освіту саме в Ужгородському національному університеті. Тут деякі вже встигли навіть познайомитися із викладачами, які, можливо, в майбутньому навчатимуть цю молодь у виші. Закарпатський центр підготовки населення до національного спротиву оголосив другий набір учасників на навчання. Про це йдеться на сторінці центру в соціальній мережі Facebook. Заявки можна подавати до 27 жовтня. Деталі за номером 095 913 05 89. Ментальне здоров'я надважливе в умовах сьогодення. Для студентів факультету здоров'я та фізичного виховання УЖНУ, а також для пересічних ужгородців провели інтерактивні вуличні івенти «Стежка до ментального здоров'я». Власне, поговоримо зі студентами про техніки самодопомоги, тому що базовий рівень – це є можливість самостійно собі допомогти чи допомогти ближньому у різних стресових ситуаціях. І, власне, це ті техніки, які зараз на часі для кожного, тому що кожного разу, коли ми чуємо тривогу, чи наше серце не на місці з якоїсь іншої причини, ми можемо самостійно виконати прості техніки і допомогти собі, чи тій людині, яка близько від нас і яка потребує такої допомоги. Головна мета таких заходів – сприяти формуванню в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, дати розуміння та показати інструменти, які допоможуть громадянам дбати про їх внутрішній стан. Зокрема, на заході майбутні психологи навчали інших вправам самоконтролю та самозаспокоєння. Техніка дихання працює так. Ми 4 секунди вдихаємо повітря, 4 секунди затримуємо і 4 секунди видихаємо. Таким чином ми стабілізуємо наше дихання, заспокоїмося. Якщо ми беремо техніки розумові, це, наприклад, абетка, ми вибираємо собі якусь категорію, наприклад, їжа, і перераховуємо по абетці А – ананас, Б – банан і так далі. І тоді ми відволікаємося від самої тривожності. Тобто ми не думаємо про неї, ми чимось її компенсуємо, а саме цими техніками. Якраз студентам першого курсу розповідала про вправу, яку сама користуюсь. А я, коли відчуваю тривогу, ми зараз її відчуваємо всі і дуже часто, коли я знаходжусь в своїй кімнаті, я стараюсь переключити свою увагу, зосередитись на більш позитивних речах, можливо, своїх спогадах. Також я можу подивитись навколо і побачити, визначити 3 предмети блакитного кольору, 3 предмети чорного. Тобто таким чином я переключаю свою увагу і мій мозок не настільки зосереджується на тривожних речах. Вправ самозаспокоєння та самоконтролю існує безліч. В умовах війни ще більш важливо, щоб кожен міг контролювати свої емоції та тримати стабільним психологічний стан. Війна не може нас не зачіпати, тому що, по-перше, кожну другу, третю сім'ю безпосередньо зачіпає війна через члена сім'ї, який або безпосередньо перебуває у зоні бойових дій, або проживає десь поряд із нею, через тих рідних і близьких, які або беруть участь активно у бойових діях. За опитуваннями, які були проведені навесні цього року, загалом більше 70% українців
студентів мають серед своїх близького кола знайомих, рідних або близьких, які були поранені або іншим чином постраждали від військових дій, від військової агресії. В тому числі ми мусимо розуміти, що навіть та війна в онлайн-режимі, вона також має дуже таке навантаження на нашу психіку, і тому війна сьогодні стосується кожного, навіть того, хто живе подалі від неї, але все одно щоденно спостерігає ті жахливі речі, які відбуваються на території України, яка безпосередньо під обстрілом. Вуличні івенти провели в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».